Якою є підтримка України і світу? І чи багато прихильників ми маємо не лише всередині Європи, а й в інших частинах світу? Варто розуміти, що тут йдеться саме про настрої суспільств, які десь можуть збігатися з політикою урядів, а десь ні. Однак, дані цього дослідження досить важливі і дають можливість порівняти лояльність низки країн до нашої держави. Показують тенденції у громадській думці світової спільноти. Більш ніж половина європейських жителів вірять, що війна, розв'язана Російською Федерацією майже рік тому, закінчиться на користь України. Про це свідчать результати опитування YouPinions. Відповідне опитування проводилось минулого грудня. В ньому брали участь близько 13 300 жителів Європейського Союзу – в Бельгії, Франції, Німеччині, Італії, Нідерландах, Польщі, Іспанії. Європейців попросили погодитись чи не погодитись з таким твердженням. Україна переможе у цій війні. Напад Росії на Україну – це напад на всю Європу. Українці теж захищають нашу свободу та процвітання, а не лише своє. Українці зазнали нападу і мають захищатися. Таким чином, лише українці можуть вирішувати, коли воювати, а коли домовлятися. Виявилось, що поляки налаштовані найоптимістичніше. У перемогу України там вірять 81%. Найбільш песимістично – італійці. У цій європейській країні 51% вірять у ЗСУ, 55% опитаних німців. Також вважають, що Росія не виграти у цій війні. Загальноєвропейське опитування продемонструвало, що 68% опитаних мешканців Євросоюзу розглядають повномасштабну війну в Україні як напад на Європу загалом. Частка тих, хто погоджується з цим твердженням, у кожній європейській державі варіюється від 64% у Бельгії до 79% у Польщі. Підтримку України з боку Європейського Союзу після вторгнення Росії схвалюють 74% громадян країн-членів ЄС. Про це свідчать дані опитування, яке проводилось на замовлення Європарламенту. Зазначається, що у 24 країнах-членах ЄС більшість громадян схвалюють підтримку України. При цьому найвищий ступінь у Швеції – 97%, Фінляндії – 95%, Нідерландах – 93%, Португалії – 92% і Данії – 92%. Додається, що лише у трьох країнах рівень підтримки України нижче 50%, Словаччині – 49%, Греції – 48% та Болгарії – 48%. І знову, найнижчі рівні схвалення дій ЄС щодо підтримки України зосереджені у південно-східній районах Європи. Вплив російської війни на Україну європейські громадяни чітко відчувають. Через війну та її наслідки близько 2/3 громадян ЄС вважають, що їх життя зміниться. Це 65%. Більшість громадян країн-членів ЄС вважають, що українці нині захищають цінності, які поділяють усі країни Європи. Частка тих, хто згоден із цим твердженням, варіюється від 59% у Німеччині та Італії до 72% у Польщі. Європейські країни допомагають Україні абсолютно різними способами. От, наприклад, Латвія передаватиме автівки, вилучені в п'яних водіїв, на потреби ЗСУ. Сейм Латвії в остаточному читанні ухвалив поправки до закону про підтримку цивільного населення України. Наразі вони зможуть передавати українському уряду машини, вилучені в нетверезих водіїв. Наразі ми можемо продавати конфісковані у п'яних водіїв транспортні засоби або здавати в перероблення чи на запчастини. Проте ми бачимо, що за нинішніх умов вони були б корисною опорою для народу України, заявив голова Комісії з оборони, внутрішніх справ і запобігання корупції Раймонд Бергманіс. Рішенням про передавання транспортних засобів, що належать державі, Кабінет міністрів Латвії розглядатиме окремо в кожному конкретному випадку. Процес передавання транспортних засобів планують організувати через асоціацію, яка співпрацює з урядом України і має конкретні запити щодо сприяння, йдеться в матеріалі. Російська агресія спричинила жахливі людські страждання та масові руйнування. Мужність і стійкість українців перед обличчям терору вражає. Найкраща відповідь і підтримка, яку ми, як Євросоюз, можемо надати, це європейська солідарність і європейська єдність. Українці можуть розраховувати на непохитну підтримку Європарламенту, каже президентка Європарламенту Роберта Мецола.